У запорізькому муніципальному транспорті знову діє безготівковий розрахунок. В автобусах встановили 10 валідаторів. Щоб оплатити проїзд в муніципальному транспорті, достатньо лише прикласти телефон або банківську картку до валідатору. І сума проїзду автоматично спишеться. Пасажирка Ірина каже, звикла всюди розраховуватися банківською карткою. Тож вважає, валідатори повинні бути встановлені в усіх автобусах. Це для мене дуже зручно. Зараз вже такий час, коли в магазинах розраховуємося, як правило, карткою, і вже готівкові гроші вони відходять на другий план. Ну, ми молоде покоління, у нас майже ніколи не буває готівки. Олександр Цаплюк працює водієм громадського транспорту понад 40 років. Каже, за день перевозить близько 600 людей. Запевняє, попит на безготівкову оплату є. Взагалі було б зручно, щоб ми з грошима справ не мали. Щоб пасажири оплачували тільки на валідатор, а ми виконували свою водійську роботу. Та зараз, по-моєму, вже у всіх або карточки, або телефони, які у нас раніше були, оплачували і пожилі люди, і молоді. До початку Великої війни в транспорті були встановлені 600 валідаторів. Втім, їх демонтували, адже у «Запоріжжелектротрансу» завершився контракт з компанією, яка їх надавала, розповідає директор з фінансово-економічних питань комунального підприємства Володимир Сухачов. Каже, нині встановили нову модель. Вона абсолютно нова, тому вони зараз встановлені всього 10, і ми їх зараз тестуємо. Якщо протягом тижня вони себе зарекомендують з позитивного боку, то ми будемо ставити всі інші валідатори на весь транспорт. Це скільки автобусів? Ну, скажімо так, більше 50. Перевіркою іменно сплати проїзду будуть займатися контролери. У них є спеціальні пристрої. Ганна Давидова, Геннадій Курчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.